Привіт! Сьогодні ми з вами пограємося з особами німецької мови. До цих пір ми з вами використовували тільки іх та ЗІ з великою букви там з самого низу зірочка велика, над ним намальована. Тому відразу з них і почнемо. Іх з самого верху, іх це я. Іх, ах, який я гарний. Зі велике з Великою зірочкою означає Ви. Ви такий класний, ви така класна, один до одної людини з поважної форми звертаємося. Всередині речення воно теж пишеться з великої букви, так як ми тут і бачимо. Але біля цього Зі ви бачите ще одне Зі. І ви бачите, що над ним намальовані три зірочки. Ну, Їх може бути і більше. Ви маєте собі уявляти, що це Зі це вже у нас будуть вони. Тобто, ще Зі ми можемо говорити, коли ми з вами говоримо діти, батьки, чоловіки, квіти, це все ми можемо з вами теж замінити на вони, тому що їх багато, і ми говоримо про цих зірочок, яких багато, вони. І вір останнє в цьому рядочку знизу, це ми. Ну, ми віримо, що все буде добре в Україні. Ми віримо в себе. Вір можна так взяти. Але і візуально це віра так от похоже на саме українське ми. Тобто, зверху їх я, знизу зі ви один такий класний, чи ви така одна, зі вони зірочки, і вір ми. Тепер переходимо знову до їх. Зверху біля нього є «ду». Ду, це ти. Ой, ну як? Найкраще, звичайно, це запам'ятати таким чином, що ти показуєш, на кого якась ти дурень. Це не легше запам'ятовується, діти сміються з цього. Ну, і ми, дорослі, собі підсвідомо, теж можемо посміятися. Тобто ти дурень. Ну, не кажіть же так прямо комусь, подумайте тільки. Так, далі знизу таких три обведені один за одним: R, Z, S – це наш він, вона, воно. А збоку я намалювала, що наш Р є вертиклідер. Чоловічого роду. Z є трошечки в артиклі дії жіночого роду, і S воно є в артиклі даз середнього роду. І хочу звернути вашу зразу увагу, що, наприклад, якщо у вас є слово чоловік терман, і ви хочете сказати він, то це цей буде наш Р, «ді фрау» хочете замінити, вона буде «зі». Звертаю увагу, я намалювала ще одну зірочку. Але ця зірочка і невелика, і їх небагато. Тобто, наша ще одне «зі» означає вона. Бачите, скільки зі в німецькій мові. Але ви ніколи не сплутаєте, якщо ви над цими зі своїми собі уявно намалюєте ці зірки. Якщо зі з великою, це велика зірка це поважна форма. Якщо зі одненька зірочка, це вона, якщо Зі багато зірочок, це вони. Ну і переходимо ще знизу до С. Заміняємо всі іменни середнього роду, тобто, нібито воно. Ех, зі, С. Він, вона, воно. І найвироднішою особою в німецькій мові є, власне, оце ір, від якого йдуть три стрілки до він, вона і воно. Ір це теж ви. Але уявіть собі, що ви стоїте перед школярами, перед батьками, перед друзями. І ви до них кажете: Ви класні, ви повинні зараз там щось зробити». Тому оці ви. Це не є сама поважна форма одної людини, до якої ви звертаєтесь. Це є оця множина людей, до яких ви звертаєтесь просто ви, без поважної форми. Ір, як ми його уявляємо, як ми його запам'ятаємо зараз? Ви, іроди, що ви тут наробили? Ір пов'язуємо з іродами, і ці іроди це ви множина, от і таким чином, найкраще його уявити. Давайте ще раз всі спочатку. Іх я. «ти», du, дурень. Er, der дер das Він вона, воно. Ір, ви іроди, ви множина людей. Зі Велика зірочка це ви один, ви одна. Або невідомі люди. ЗІ маленькі багато зірочок вони. І вір ми. Мало того, що в нас є ці особи. У нас ще дієслово, яке ми будемо вживати, буде відмінятися. Теж, відповідно до осіб. Яким це чином відбувається, я порівняю в українській мові. Наприклад, ви кажете я слово ходити. Ви ж не кажете «я ходити». Хоча, якщо ви і так скажете, то вас зрозуміють німці, звичайно, можна, для тих, хто їде на роботу, говоріть, як можете, тільки аби говорили, не мовчали. Я йду, він ходить, ти йдеш і так далі. Німці теж це є, зверніть увагу: є слово лебен, це «лебеді» наче жити, лебен чи «чити». І їхні варіанти лебе, лебст, лепт, лебен. Що ми бачимо? Основа залишається у всіх словах однакова, тільки наше N -закінчення буде якось трошки змінюватись, відпадати або зменшуватись. Які це закінчення? Теж зараз подивимося з вами. І так, бачимо: іх має закінчення е. E. Ми вже брали з вами у фразі іх-лібе-діх. Я кохаю тебе іх, тобто завжди з е. E. Як для себе його теж уявити, ви можете сказати, я кохає тебе, я живе в Україні, я грає там ще щось. Тобто, так от граючись для себе, кажіть, що я живе, я грає» з Е, цим, щоб запам'ятати. До ду, до, до ти, у нас це закінчення ти після основи дієслова. Ну, вредне воно таке, але нехай буде, дуже гарно запам'ятовується. Дурень старий у нас буде. Дурень старий. «ду Du spielst, du lernst і так далі. Основка дієслова залишається сити до нього і зробили правильно німецькою. Далі. Найбільший такий кружечок ми маємо з вами, коли ми беремо R, Z, S, він, вона, воно, плюс іроди. Тому що всі ці чотири особи мають однакове закінчення до дієслова. Закінчення Т. Зверніть увагу, що я зробила. Я намалювала отут біля цього Т. Таку одиничку, нібито. Чому я це зробила? Ця одиничка вам підкаже тоді, що це хтось один. Тому що не завжди в реченні, ви прочитаєте просто Р. У вас може бути, наприклад, «ауто», чи Шуля школа, чи салат. Але ви повинні знати, що це просто щось одне. І тоді ви знаєте, що з цієї одинички на одиничці ви домальовуєте буквочку Т, і у вас до дієслова йде закінчення Т. Дивіться, приклад. Том Ліпт Анна, Том кохає Аню. Ну і, звичайно, я теж взяла з Іродами приклад, такий, щоб ви його відчули. Kinder ihr spielt nur. звертається мама, і каже: Діти, ви граєте стільки. І останнє зірочка велика, зірочки вони, і ми. Дієслово з цими трьома особами ніяк не міняється, береться так, як воно є в словничку, тобто з закінченням «н». Його не треба перевчати якось на ногу. Треба просто собі знати, що воно множині із зірками нашими, цими великою і багатьма. І ми, у нас дієслово не змінюється, іде так, як воно йде в словничку. Перевіримо себе зараз. Ось у нас є перше дієслово лебе е. Пам'ятаєте, ми говорили Я живе в Україні. «я Варе, їсти я п'є каву. Тобто лебе це буде завжди з іх. Ст, подивіться в кружечку. Даєте ми говорили: ду, рен старий, зду, тоді це буде дієслово вжитим правильно. Лепт, т. Знову ж таки, для себе вималюйте біля цієї «ти» таку одиничку. Це буде завжди, коли хтось оде. Том, Андрій, Анна, Школа, Салат. І плюс з цим ти будуть теж дієслова відмінюватися до особи ви, але тої множини, до яких ви прямо звертаєтесь, тобто до наших оцих іродів. І останнє дієслово з N. дієслово не міняється, береться так, як в словнику, з нашими зі велика, зі вони зірочки і ми. Дякую за увагу! До наступних уроків!